Друзі, анонсуємо надходження нових холодильних столів. Ці столи точно будуть за найкращою ціною в Україні. Маємо в наявності 3 двохдверні з бортом, 3-дверні 5 штук з бортом, один без, і 4-дверні без борта. Ці всі столи під італійськими та німецькими торговими марками, повністю нові, з річною гарантією. Вже за півтори тижні будуть в Україні, доступні до продажу. Ви можете дізнаватися ціни та резервувати вже у наших менеджерів. Але ціни будуть точно найкращі. Також зверніть увагу, що багато столів у нас є з бортом, що є рідкістю в Україні для цього цінового сегменту.